Обмін полоненими. Перші результати з'являться найближчими днями. Про це сьогодні заявив президент Володимир Зеленський. Раніше ані очільник держави, ані представники його офісу не коментували шквал повідомлень у ЗМІ про можливий обмін. І сьогодні ж зранку до Києва прилетіла російська омбудсменка Тетяна Москалькова. Українська уповноважена з прав людини Людмила Денісова до Москви відлетіла ще вчора. Що спонукає говорити про реальність обміну та кого з в'язнів українці можуть побачити вже найближчими днями, далі в сюжеті. З колонії Торжок в Ростовській області зник український бранець Володимир Балух, повідомляє його адвокат Ольга Дін за 19 серпня. Про це дізналась ще 16 числа і три доби розшукували підзахисного. Пошуки приводять до Москви. Нам раніше було відомо, що його етапірували СІЗО-2 міста Москви. Бутирка Лефортова. Поэтому бутирку ми включили, осталось Лефортова. Вже 19 серпня про можливе вивезення з місця ув'язнення свого підзахисного заявляє адвокат іншого політв'язня Миколи Карпюка. В соцмережах Олексій Барановський, якому повернули посилку для бранця, обережно зазначає, Карпюк міг вибути з тієї ж причини, що й ув'язнений Балух приблизно в один час. Це викликає стриманий оптимізм. А вже за добу всі російські та іноземні ЗМІ зарясніли заголовками. В Лефортово перевезли ще Станіслава Клиха, Олександра Кольченка, Павла Гриба. Росія готується до обміну. Само по собі события, зв'язане з доставкою п'ятерих заключених українських в Лефортовську тюрму, привлекає к себе внимание і заслуживает обсуждения, потому что это несколько необычный такой необычный ход событий. И, естественно, возникло предположение, что они могут быть туда свезены для того, чтобы потом обменять их на каких-то российских заключенных. Напередодні ввечері нові рясні заголовки. Київ і Москва готують обмін 33 на 33. Буцімто йдеться про військополонених моряків та кількох політбранців. Перша конкретна цифра – 33 – з'являється після візиту президента Путіна до очільника Франції Еммануеля Макрона. Він один з тих, кого Володимир Зеленський просив допомогти звільнити моряків. Те, що активні перемовини ведуться в усіх напрямках, підтвердив і лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Так, під час візиту Володимира Зеленського до Туреччини допомогу у питанні обміну обговорювали із президентом Ердоганом. І з Ердоганом, і його першим помічником, коли ми говорили, що може зробити у Турції для освободження політзаключених, тет-а-тет розмовляли з Зеленським з Ердоганом, а я розмовляв з його першим помічником. Ибраим Калымом, а он мне говорил так, ну, сразу всех у вас ничего не получится, будем пытаться там по 3-4 человека, и поэтому дайте нам имена, которые вы считаете в первую очередь. И я говорил о том, что надо в первую очередь освобождать тех, которые четко выступали там за деоккупацию, мужественно вели себя, недавно не шли на какие-то компромиссы с оккупантами. Тоді ж Мустафа Джемілєв домовився із Володимиром Зеленським узгоджувати списки на обмін. І вирішили, що в першу чергу треба заявляти на обмін політбранців, що отримали найбільше терміни, як то Микола Карпюк та Олег Сенцов, та тих, хто має загрозу здоров'ю, як кримський татарин Едем Бекіров. З цієї точки зору у нас, в першу чергу, я думаю, треба думати о Сенцові. І Зеленський так-то сказав, ми Сенцова, скоріше всього, ув'яжемо з цими 24 моряками. Не виключається, що місце Сенцова, даний Балух і Кольченко, і ескадрильях. Утім, за останні кілька днів прізвища Сенцова чи Бекірова як можливих кандидатів на обмін не лунають. А от до списку чотирьох вже перевезених в Лефортово російські ЗМІ додають лише Романа Сущенка. Як припускають правозахисники, Кремль може забажати дуже великих поступок і від України, і від європейців, щоб віддати всіх відомих політбранців. Адже чомусь саме зараз активізувалися обговорення про повернення Росії до клубу країн Великої Сімки. Ми знаємо також, що достаточно часто бывают такие игры, они ведут такие игры, когда запускается такая дезинформация о том, что вот Кремль вот-вот готов вот-вот сделать что-то хорошее раз в жизни.
и поэтому надо и пойти ему еще на уступки какие-нибудь принять, уже 7 дополнить, что стало уже 8, или пойти еще на какие-то уступки, ослабить санкции, и вот тогда еще чуть-чуть и заключенных обменяют и выпустят. И я бы в связи с этим обратил особое внимание на судьбу Олега Сенцова, которого не упоминают в сегодняшних новостях, которого нету в списке доставленных в Лефортовскую тюрьму. И, возможно, это такой актив, солидный актив для Кремля, который они хотят отложить до более серьезного случая. Сьогодні до Києва вже прибула омбудсмен Росії Тетяна Москалькова. Українська уповноважена з прав людини Людмила Денісова ще вчора відлетіла до Москви. А гучну заяву після майже тижневого мовчання зробив і український президент. За його словами, перші результати щодо обміну можуть з'явитися найближчими днями. Ми очікуємо результатів крок за кроком. Я працюю над цим уже 2 місяці. Дайте мені виконати мою роботу. Займаюся цим особисто. Я не знаю, хто там що говорить і хто чим займається. Дайте мені зробити мою справу. На обмін за українських геройських хлопців Україна готує засуджених за держзраду колишніх українських військових. Фігуранта справи про події 2 травня 2014 року в Одесі, екс-беркутівця, обвинуваченого в участі в самообороні Криму. А от очільник агенції РІА Новини Україна Кирило Вишинський начебто в списках був відсутній. Принаймні, до приїзду до України омбудсмена Росії Москалькової. Вікторія Бойко, Заман, АТР.